Зараз ми з вами знаходимося у селі Яблуниця. Тут знаходиться дуже цікавий етнічний атракціон, де ви можете побачити і відчути смак і духовність, музику Карпатського регіону. Ну, звісно, ви бачите, що не тільки відчути, можна посмакувати, придбати тут різну поживу місцеву, сушені, натуральні, білі гриби, запах який. Надзвичайно цікаве місце, ви можете прикластися до культури гуцульського народу. Приїжджайте, це чудове місце.
свічкею. Та я війду в полоненку, та й тот соженю. Таку собі жінку найду, сховаю в кишеню. Та я йшов з полоненки, та й не обзирався. Кізь гіки украв жінку, в рохту подався. Гоські наші делікатні, гоські наші пишні, нішке би вас не боліли, що ви до нас прийшли, нішке би вас не боліли, ніколи, ніколи, ви бисте так веселенькі, як зазулько в полі. А співати і не рубати, я співати вмію, я лише тоді не співаю, коли зголонію. Вибачайте, файні люди, вже більше не вмію. Ну що ж, ми з вами походили по цій чарівній, як кажуть, такій прекрасній атракції, де представлена етніка нашого регіону. Ми закінчимо відео у Шинку, де безпосередньо будемо дегустувати найкращі напитки нашого регіону. Тут самі зібрані найкращі лікарські, в тому часі, звісно ж, і спиртові настоянки, еліксири молодості, я би так сказав. Наша хазяйка цього Шинку. Це резиденція Наливок. Резиденція Наливок, от звучить, так. Правильно? І будинок має більше 150 років. Він був розібраний у селі Верхній Березів і приїхав сюди. Тут ми його склали і дали йому друге життя. Тут ми склали, наші технологи склали карту наших наливок, тому ми маємо їх більше 40 видів наливок і настоянок. Всі виготовлені за старовинними гуцульськими рецептами, які ми також збирали, спілкуючись з старими гуцулами. А тепер запрошую до дегустації. Тепер ви зрозуміли, що треба їхати, обов'язково бути в Карпатах, в Ярем чи в Ворохті, в Верховині. Приїжджайте, полонена перців. Ви тут отримаєте все, що тільки не побажаєте. Будьте здорові!